Медальний дощ в Івано-Франківську. 9 золотих, 9 срібних і 14 бронзових. Саме стільки нагород завоювала команда Дніпропетровської області на Кубку України з таеквондо ІТФ. Також не пасли задніх представники Дніпропетровщини і на домашньому юнацькому Кубку України. За підсумками обох турнірів, дніпряни вперше піднялися на срібну сходинку п'єдесталу в командному заліку всеукраїнських змагань. Більше знає наш В'ячеслав Куліш. Так тріумфально повернулися додому дніпровські спортсмени з таеквондо ІТФ. Два кубки і 32 медалі різного гатунку. Емоції зашкалюють, зізнається головний тренер збірної Дніпропетровської області Олександр Денисов. В цьому році, произошло те, що й повинно було произойти. Всі після длительного перерыва, после наших всех карантинных зон, все были голодные, поэтому все полетели на соревнования и все-таки сделали эту Украину, сделали успешной. Щосили молотить боксерську грушу один з героїв змагань – 18-річний Олександр Мирошник. Перемагати на Кубку України для нього вже звична справа. Цього разу на турнірі в Івано-Франківську дніпрянин переміг усіх суперників у вазі до 58 кілограмів. А у фіналі ефектно виграв у представника Херсона. Ну, это был финал уже. Я понимал, что смогу выиграть его и показать какой-то красивый удар уже. Ну, соперник был послабее, и вот я уже сделал красивый удар торнадо. Проте фінал у вазі до 52 кілограмів вийшов виключно дніпровським. У так званому дербі сильнішим виявився Максим Чорнодуб. 18-річний чемпіон каже, переможну стратегію вигадав вже під час самого бою. Я работал, как я всегда работаю. Как бы были моменты, в которых у меня, конечно, не получалось, но я быстро придумал новую стратегию, и она, как бы, можно сказать, входила в бой. Зовсім юна Анастасія Твердовська тримає в руках свою першу золоту медаль. Дівчина згадує, дуже хвилювалася, особливо у фінальному поєдинку із киянкою. Це було дуже страшно. Перший раз, не знаю, очень сильно волновалась. Самый тяжелый бой – это был самый последний. Девочка хоть была и ниже меня, но она очень хорошо заходила на руки. Ну, можно сказать, почти боксерша. Она очень хорошо работала. Было очень сложно с ней. Ще одна золота медалістка – Анастасія Кіпкало. Спортсменка розповідає, у фіналі взяла реванш за минулорічну поразку. Это была скорее первая Украина, на которой я заняла первое место. Потому что в прошлом году я проиграла сопернице в полуфинале. И в этом году у меня получилось выйти все-таки в финал и выиграть у этой же соперницы. Пишаються своїми вихованцями у Дніпровській дитячо-юнацькій спортивній школі боксу і єдиноборств. Вони на правильному шляху, каже директор закладу Олександр Багацький. Наша дитячо-юнацька спортивна школа боксу і єдиноборства від душі поздравляє ребят, зайнявших призові місця в Кубці області, в Кубці України. Также мы хотим поздравить тренеров, которые хорошо наладили тренерскую работу, которые серьезно относятся к своей тренерской работе. Наразі спортсмени готуються вже до відповідальних стартів наступного сезону. У лютому пройде чемпіонат України у Вінниці, а з 25 березня у Хорватії стартує чемпіонат Європи з таеквондо ІТФ. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».